Цього разу давайте дізнаємось про метод математичної індукції. Спробуємо довести, що твердження 1 плюс 2 плюс 3 плюс n мінус 1 плюс n дорівнює 1 друга n помножене на n плюс 1 справедливе для всіх натуральних чисел n. Насамперед, доведемо, що це твердження справедливе для n дорівнює одиниці найменшого натурального числа. Коли n дорівнює одиниці, ліва сторона рівняння дорівнює одиниці, права сторона рівняння дорівнює 1 друга помножити на 1, помножити на 1 плюс 1 і дорівнює 1. Отже, ліва сторона рівняння дорівнює правій стороні рівняння. Відповідно, твердження виконується для n дорівнює одиниці. Тепер припустимо справедливість даного твердження для n дорівнює k. Якщо припустити, що n дорівнює k, то 1 плюс 2 плюс 3 плюс k мінус 1 плюс k дорівнює 1 друга k помножене на k плюс 1. Далі, враховуючи зроблене припущення, доводимо, що твердження справедливе для n дорівнює k плюс 1. Якщо n дорівнює k плюс 1, то ліва частина рівняння буде 1 плюс 2 плюс 3 плюс k мінус 1 плюс k плюс k плюс 1. Згідно припущення, ліва частина рівняння буде дорівнювати 1 друга k плюс 1 помножене на k плюс 2. Права частина рівняння буде 1 друга k плюс 1 помножене на k плюс 2. Отже, ліва та права частина – рівні, тобто рівність виконується для n дорівнює k плюс 1. Таким чином, застосувавши принцип математичної індукції, ми довели, що твердження справедливе для всіх натуральних чисел n. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все зробили. Отже, давайте звіримо відповіді. Коли n дорівнює одиниці, ліва частина рівняння буде дорівнювати 2. Права частина рівняння також буде дорівнювати 2. Оскільки ліва та права частини рівняння відповідають одна одній, тобто рівні, твердження для n дорівнює одиниці виконується. Якщо припустити, що n дорівнює k, то 1 помножене на 2 плюс 2 помножене на 3 плюс 3 помножене на 4 плюс k помножене на k плюс 1 дорівнює k помножене на k плюс 1 помножене на k плюс 2 поділене на 3. Коли n дорівнює k плюс 1, ліва частина рівняння буде 1 помножене на 2 плюс 2 помножене на 3 плюс 3 помножене на 4 плюс k помножене на k плюс 1 плюс k плюс 1 помножене на k плюс 2. Згідно припущення, ліва частина рівняння буде дорівнювати k плюс 1 помножене на k плюс 2 помножене на k плюс 3 поділене на 3. Права частина рівняння буде дорівнювати k плюс 1 помножене на k плюс 2 помножене на k плюс 3 поділене на 3. Ліва та права частина рівняння рівні, отже, твердження виконується. Таким чином, застосувавши принцип математичної індукції, ми довели, що твердження вірне для всіх натуральних чисел n. Чи вийшло у вас правильно виконати завдання?